Це Бережанська загальноосвітня школа номер 1. Тут навчаються 780 учнів, каже директорка навчального закладу Ольга Ганич. Від сьогодні до 5 лютого школу закрили на карантин. Станом на 30 січня майже вже 30% дітей захворіло, тому ми змушені були призупинити навчальний процес з 30 січня по 5 лютого. Ми провели моніторинг серед класних керівників і інформація була така, що 240 відсутніх було через захворювання. А це Бережанська гімназія імені Богдана Лепкого. Тут на карантин закрили лише один клас – п'ятий, каже заступник директора школи Олег Мандзій. Учні інших класів навчаються в звичному режимі. В цьому класі зараз урок зарубіжної літератури. З 21 учня відсутній один хворий. Олег Мандзій каже, закривати на карантин всі класи гімназії зараз немає потреби. В гімназії навчається 286 учнів, один п'ятий клас з сьогоднішнього дня пішов на карантин, з 28 учнів 10 учнів прийшло в школу, інші захворіли. Всі інші класи навчаються в штатному режимі, в загальному по гімназії відсутні 45 учнів. Минулого тижня в нас на карантині був третій Б-клас, тому що була така ситуація, а в інших класах один-два учні відсутні. За словами начальниці відділу освіти Бережанської міської ради Галини Михальчук, закривати всі школи в Бережанах на карантин поки не будуть. По Бережанській міській територіальній громаді налічується 5 навчальних закладів. Вони всі функціонують за винятком того, що призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 1. Також на даний момент призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 2. Де один клас ми призупинили навчання, Бережанська загальноосвітня школа номер 3 і Бережанська школа-гімназія також по одному класу. По самому місту ситуація практично не критична. Загалом у Бережанському районі на карантин закрили 19 навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталя Бабій. Ми закрили 19 навчальних закладів, 4 дошкільних заклади з метою попередження поширення епідемії гострого респіраторного захворювання, грипу, зокрема. І аналізуючи ситуацію, ми моніторили вже другий тиждень, у нас вийшло, що станом на вчорашній день 377, включно з дошкільниками, відсутніх дітей із 1525 учнів, яких ми маємо по району. Це є, якщо відсотково, 21,8%. Вчора ми зібрали нараду керівників навчальних закладів і було прийнято спільне рішення призупинити навчання в Бережанському районі до 7 лютого включно. Також у Бережанському районі призупинили навчання в усіх школах і садочках Саранчуківської сільської об'єднаної територіальної громади, каже начальник відділу освіти цієї громади Ярослав Горохівський. За його словами, в школах громади навчаються 288 учнів, майже 22% з них – хворі. На території сільської ради 5 навчальних закладів і 2 дошкільних заклади. Ми припинили тимчасово заняття до того часу, поки не будуть всі здорові, скажімо так. Щоб дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на грип і ГРВІ серед учнів Бережанського району та скільки школярів лікуються в медзакладі, ми телефонували до головного лікаря Бережанської районної лікарні Василя Вридника. Коментувати ситуацію він відмовився. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.